Суд відклав розгляд справи про оскарження рішення виконкому щодо підвищення вартості проїзду у метро. За результатами зустрічі кандидата у президенти із виборцями, правоохоронці відкрили кримінальне провадження, і харків'янин Богдан Гаврилюк готується до експедиції в Антарктиді. Ви дивитесь новини на каналі UA Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Харківський окружний адміністративний суд відклав розгляд справи про оскарження рішення виконкому щодо підвищення тарифу на проїзд у метро. Відповідач просив час для ознайомлення із відповіддю на відзив на позовну вимогу. Її підготував позивач і громадська організація «Харківський антикорупційний центр». До суду документ надійшов вчора. Суддя Андрій Зінченко під час сьогоднішнього засідання задовольнив клопотання представника міськради Костянтина Прокоп'єва. Перерва оголошена до 28 березня. Відповідач не отримав відповіді на відзив. Під час розгляду відповіді на відзив у відповідача може виникнути необхідність надання відповідачем додаткових письмових доказів і пояснень. Прошу суд надати відповідачу виконавчого комітету Харківської міської ради час не менше 5 робочих днів з дня отримання відповіді на відзив для надання заперечення. Кодексом не передбачено там робочих днів чи ще якихось днів. Тобто 5 днів достатньо, в тому числі з моменту проведення цього засідання, для того, щоб не відбувався розгляд. Направили вчора, але в матеріалах справи є в наявності. Виконком Харківської міської ради підвищив тарифи на проїзд у електротранспорті 6 лютого. Ціна у підземці зросла на 3 гривні з 5 до 8 гривень. 15 лютого Харківський антикорупційний центр оскаржив рішення виконкому. За 3 дні після цього, за заявою антикорупціонерів, суд на час розгляду справи призупинив дію рішення. Це нині оскаржує міськрада. Розгляд апеляції призначено на 25 березня. Тарифи не змінювалися, міськрада керується рішенням у новій редакції. Харківські правоохоронці перевіряють, чи видавали гроші на мітингу під час зустрічі з кандидатом у президенти Юлією Тимошенко. Про це заявили спостерігачі громадянської мережі «Опора». Вони й викликали правоохоронців. Справу розслідують за статтею «Підкуп виборців», розповіла речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. Зустріч із Тимошенко відбулася напередодні. За підрахунками поліції, послухати кандидатку прийшли близько 4 тисяч людей. Що розповіли спостерігачі та як проходила зустріч, Олександра Новосел далі. Всіх збирали в групки, на всіх дивились, і всі централізовано йшли під сцену. Микола Зінченко, координатор громадської організації «Опора», каже, напередодні їхні спостерігачі зафільмували, як на мітингу під час зустрічі з кандидаткою в президенти Юлією Тимошенко роздавали гроші. Це відео обіцяють оприлюднити пізніше. Після самого заходу наші спостерігачі також змогли зафіксувати факти того, що ці групки відходили, ставали в кола, і їм одна людина просто видавала гроші. Це у нас є на відео. Ми з приводу цього звернулись до представників Національної поліції. А це кадри наших журналістів. На мітинг приїхали. До кого? До Юлії Тимошенко. Саме приїхали. Ми активісти. Зустріч із кандидаткою проходила у понеділок о 6-й вечора на Майдані Конституції. Лілія, тебе фотографують. Да, да, да. Дівчинка, чого ви фотографуєте? А що це у вас за списочка? А, це список іменинника. А звідки ви дізналися про зустріч з Юлією Тимошенко? Там, де люди, все народ, будуть обирати для царя президента. Ця група приїхала з Куп'янського району. Ми підтримуємо Юлію Тимошенко, наші дітки також. Ми в її партії вже дуже давно і взагалі в неї дуже хороша програма. А які пункти програми ви знаєте? Найголовніше – знизити нам тарифи. На мітинг люди йдуть групами. За оцінками РСЯ є першими на європейському континенті. Цей автобус стоїть за рогом, водій свого прізвища не називає. Люди захотіли подивитися на Юлію Тимошенко із ЗІУ. А ви перевізник? Да. Приватний? А хто вас наймав? Партія. На питання, яка мета заходу, заступниця голови обласної організації «Батьківщина» Вікторія Верба відповідає так. Люди повинні знати, наш майбутній президент буде представляти свою програму. Люди мають бути обізнані. Виступ Тимошенко триває майже 2 години. Ще годину спілкуються з учасниками мітингу під сценою. До побачення всім. Щасливо. Дякую.
Олександра Новосел, Антон Калита та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Під час свого виступу Юлія Тимошенко обіцяла впровадити безкоштовну вищу освіту і змінити виплати на за народження дитини. 50 тисяч гривень за першу дитину, другу – 100 тисяч, а після народження третю – 150. Нині за народження дитини держава виплачує 41 тисячу гривень. Говорила Тимошенко і про іпотечні кредити на житло для молоді без застави і першого внеску. Обіцяла і знизити ціну на газ. Ось як цю заяву прокоментувала нашим журналістам. Ціну на газ буде зменшено в два рази, а як наслідок тарифи на тепло і на гарячу воду. А яким чином ви це робите? Я думаю, що у президента для цього достатньо повноважень, вони завищені. І плюс у президента є повноваження накладати вето на постанови уряду. Заяви кандидатки економіст-аналітик Володимир Рапопорт коментує так. Повноваження президента взагалі немає жодних для того, щоб це зробити. Це не повноваження, це ми розуміємо, всі читали Конституцію, там більше зовнішня політика, ніж такі технічні речі, як ціна на газ чи там вартість навчання. Ціні газу, насправді, там більше половини – це платежі в бюджет. І, в принципі, їх можна прибрати. Ну, це велика доля нашого бюджету. Хто і яким чином її компенсує, і чи ми видатки будемо зменшувати. Але ж нам кажуть, що і освіта має бути безкоштовною, і виплати матерям треба збільшувати. Це ж все з бюджету. А де ж його брати, якщо основний донор бюджету – це газ? Все має свою ціну, і ту ціну, яку треба заплатити за те, щоб зменшити ціну газу, Україна не здатна сьогодні заплатити. І жоден президент цього не зможе зробити. Нічні пожежі, у яких були пошкоджені 5 машин, поліція розслідує за статтею «Умисне знищення майна». Це два епізоди – займання на проспекті Перемоги, 85, та на провулку Банному, 1. Про це розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. Вона каже, нині у поліції встановлюють власників машин, та чи не отримували вони раніше погроз. Пожежі між собою нині слідчі не пов'язують, говорить Калмикова. Це відео пожежі на Олексіївці. Його відзняли очевидці. Горить легковик «Шкода». З цієї автівки вогонь перекинувся на припаркований поряд «Хюндай». Пожежу загасили за півгодини, розповів речник обласного управління надзвичайників Ігор Лупандін. А ось так виглядають згорілі машини у дворі багатоповерхівки на провулку Банному. Тут палали три авто. Сталося це близько 5 ранку. Першим загорівся легковик «Фольксваген». Від нього полум'я перекинулося на поруч припарковані «Субару» і «Мерседес-Бенц». Рятувальники гасили їх півгодини. Травмованих під час цих пожеж немає, говорить Лупандін. Попередня, будемо так казати, причина – це занос відкритого джерела вогню з проявами підпалу. Відсутність був доступ до місця події, тобто там стояли автомобілі власників, які проживають у цих будинках житлових. А що стосується по провулку Банному 1, там десь біля 2 хвилин. Наші підрозділи не мали можливості підійти до місця події. Ворота були закриті і двері були закриті. Поки зв'язалися з охороною цього житлового будинку, а потім вже туди попали. Харків'янин Богдан Гаврилюк наступного тижня вирушить до Антарктиди. Це буде 8-ма експедиція науковця на південний материк. Гаврилюк – геофізик. Як готується до експедиції і як виглядає перше піаніно, зроблене ним в Антарктиці, Юлія Губська розкаже. І якраз в районі цих маленьких островів, які біля самого материка розташовані, майже всі станції в цьому регіоні. І отут от наша станція. Взагалі станція – це 11 споруд. Оце отак от виглядає станція. Головна будівля – оце дизель-генераторна. Тут склад, столярна майстерня. Дерев'яні якраз дорожки між будинками. Паливний танк один. І оце будується. Це українська антарктична станція «Академік Вернадський». Вона розташована на острові Галіндес. Це аргентинський архіпелаг поблизу антарктичного півострова.
Сюди наприкінці березня вирушить українська антарктична експедиція. Харків'янин Богдан Гаврилюк восьме стане її учасником. Я представляю Харківський радіоастрономічний інститут. І працювати я буду з 5, навіть з 6 різними науковими комплексами. Це все для дослідження, ну, скажімо так, електромагнітного середовища Землі. Тижневе тренування перед експедицією відбулось на Харківщині. На базі низькочастотної обсерваторії радіоастрономічного інституту, розповідає Богдан Гаврилюк. Ось ці фото зроблені на початку березня у селі Мартава у Печеніському районі. Вивчали, як влаштована та працює станція «Академік Вернадський». З полярниками працювали психологи, говорить Гаврилюк. Це потрібно, тому що 12 учасникам експедиції доведеться на рік залишитись в ізоляції. Саме стільки триватиме експедиція. Через якийсь час це проходить там 5, 6, 7 місяців. Ну, ясна річ, всі втомлюються. Втомлюються від того ж сірого кольору, втомлюються від монотонності роботи, від того, що людям потрібно побачити щось нове, але цього немає. Треба бути просто людиною і все. Так. Так от приблизно виглядає моє маленьке піаніно. От на 2 октави. Це діючий інструмент насправді. От, оце я зробив такий куточок у себе, там от, біля, там далі мої вже робочі комп'ютери стоять. Все це з дерева я робив. Там невелика схема спаяна отут, і тут от невеличкий динамік. Цей музичний інструмент Богдан Гаврилюк робив майже півроку. Каже, захоплення музикою допомагає провести дозвілля з користю. Мені було дуже приємно, дуже незвично, але дуже приємно почути від одного британця, який завітав до нас на станцію, матроса. Він каже, можливо, це перше піаніно, яке зроблено в Антарктиці. Цей державний прапор побував в Антарктиці, говорить полярник. Поряд прапор футбольної команди, за яку вболіває. Тут шеврони з аргентинської станції, оце шеврон з Порт-Лакроя, це теж одна така старенька база. От. Американські колеги з нашого судна, де був. Я обміняюсь шевронами. А цей ролик Богдану Гаврилюку подарували друзі. Пісня його. Гаврилюк каже, за часів студентства грав у гурті. Тепер на це немає часу. Морські зірки, свині і, звісно, черти. Ну що ж, прийдеться поділитися з содержанням сундуком. Юлія Губська, Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. На наступний випуск новин в ефірі о 19:00.